Любов Чигринська, психофізіолог, знає, як побороти проблеми із зайвою вагою, комплексами та знесиленням. Доброго ранку. Сьогодні будемо говорити з вами про комплекси, будемо говорити з вами про фото, і більше будемо говорити про фото, як нам фото допомагає боротися зі своїми комплексами. От, зокрема, взагалі давайте розберемося, що таке є комплекси. Комплекси взагалі це якісь такі сформовані наші установки. Стереотипи, мабуть, якісь, так? Можна і так сказати, стосовно нашого фізичного або психічного стану. І вони бувають, скажімо так, двох видів. Перше, це коли ми чітко розуміємо, про що наші комплекси, там намагаємося щось робити. І друге, це коли ми не розуміємо, чому ми комплексуємо, але ось ці такі моменти, вони надзвичайно впливають на прийняття наших рішень, вони впливають на те, щоб ми рухалися кудись вперед. Безумовно, комплекси – це такі от сформовані явища з дитинства найчастіше. Це про те, коли батьки дуже контролюють свою дитину, багато їй не дозволяють, коли вони роблять багато зауважень дитині. І комплекси – це про наше оточення, тому що коли оточення, воно має безумовно вплив на людину, сприяє формуванню ось цих таких комплексів. А комплекси ж бувають не лише з зовнішнього вигляду, так, а комплекси там боїться людина спілкуватися, так, щось лишнє, як то кажуть, ляпнути. Ну, самі такі основні комплекси, які об'єднують і чоловіків, і жінок, це комплекс неповноцінності. Я думаю, всі чули. Це людина розуміє, що з нею щось не так, почуває, але що саме не знає. І з цим, безумовно, потрібно працювати. Ну, і комплекси діляться уже залежно від, ну, там, чоловіки. Зі статі, так? Найчастіше, так. Вони комплексують там, тому що в них низький зріст. Кажуть, що комплекс Наполеона. І в таких чоловіків, як правило, вони там поводять себе дуже статно, власно, оточують себе якимись великими речами. В 20 столітті, коли відбулася сексуальна революція, безумовно, почалися комплекси стосовно якогось там стандартного розміру чоловічого дітородного органа. І тут у нас вилилось це все в дві такі поведінкові позиції. Перша – це коли чоловік збирає колекцію жінок, і друга позиція – коли близькість з жінкою його лякає. Ну і безумовно, коли ми говоримо про жіночі комплекси, то в першу чергу це комплекс зайвої ваги. Я думаю, він стосується практично абсолютно кожної жінки. І кожен одразу поправлятися. Вирівнювати. Це от такий, знаєте, самий поширений комплекс. Другий комплекс – це комплекс попелюшки. Сидить дівчинка, чекає принца, от мама каже, ти в мене сама найкраща, ти в мене сама достойна. Ну і коли вже 35, то, звичайно, потрібно задуматися. Ще такий досить поширений комплекс серед жінок – це комплекс жертви. Це не про те, що там людина себе погано почуває, а це про те, що вона ставить чужі пріоритети завжди перед своїми. Там, ви знаєте, ось я не буду там їсти, це буде моїй сім'ї. І абсолютно такі будь-які приклади. Я не можу запізнитися, я не можу нікого підвести, неважливо, що якби сталося і так далі. Ось це такі основні комплекси, з якими ми стикаємося кожного дня. Ну, виходить, у жінок більше основних комплексів, ніж у чоловіків. Розумієте, тут справа навіть не в кількості комплексів, тому що нам вони, ці комплекси нав'язані соціальною індустрією, індустрією краси, а те, як людина з цим справляється. Жінки, як правило, вони більш емоційні по своїй природі, тому вони задумуються про якісь речі, ну, більш глобально. Є багато людей, які взагалі не полюбляють фотографуватися. Мені здається, що це більше пов'язано саме з комплексами, що як я вийду на цьому чи іншому фото, особливо якщо фото робить хтось. От чомусь ми комусь довіряємо робити фото, не так, як собі, так? Здається, що візьмеш телефон у руки, сфотографуєшся і будеш набагато краще, ніж тебе хтось збоку сфотографує. Чому це так? Адже все ж таки, мабуть, збоку видніше і збоку набагато краще виходить. Ну, взагалі, коли людина сама себе фотографує, вона дуже гарно вже знає, з якого ракурсу вона виглядає більш краще. І на тому, чому зробити акцент? На чому зробити акцент? І вже є дослідники, які говорять нам про те, вираження чого, наприклад, на фото хоче показати людина або приховати. Наприклад, коли ми говоримо про те, що у батьків дуже багато з дитиною спільних фотографій, то це може говорити або про те, що вони підсвідомо відчувають провину, що проводять мало часу, або
навпаки, не можуть реалізувати себе в інших сферах, і тому ось це батьківство, материнство показують як таку основну свою функцію. Ну, а взагалі, звичайно, не в розфотографування цих, от, знаєте, 100 однакових кадрів. Ну, так, завжди ж думаєш, потім вибереш собі найкраще. І виходить так, що коли починаєш вибирати, та й ту залишу, і ту залишу, і ту залишу, і нехай ще одна буде, і все. Ну, це, безумовно, про нав'язливості, і це, навпаки, провокує наші комплекси. Тому що надмірне фотографування, надмірна активність в соціальних мережах, ну, це, на жаль, про пустоту всередині. Демонстрація – це така, знаєте, основний такий запит підліткового віку. І коли людина, вона не може себе проявити якось інакше. Вона от, ось подивіться, в мене все добре, я поїхав туди, там я сфотографувався біля ялинки, так? Тобто ми не можемо насолоджуватися просто речами. Ми йдемо в спортзал, щоб зробити селфі і показати, який я гарний спортивний. Мабуть, багато хто тільки спеціально для цього і ходить до спортзалу. Ну, іноді так здається. Якщо це, знаєте, запит піти до спортзалу і там після цього дійсно буде тренування, то, можливо, десь це і непогано. Але все ж таки, ось таких речах, в них, ну, більше негативу, це така дуже велика, обширна тема. Чи є зв'язок з фото себе та відчуття нереального життя? Ну, звичайно, десь є, тому що ми виставляємо на показ тільки хороше, як правило. Зараз за допомогою фільтрів, за допомогою якихось таких ретушу і фотошопу ми показуємо себе несправжніми. І це породжує, от знаєте, в нас комплекси стосовно зовнішності однозначно. Коли ми дивимося багато фотографій постійно, ми задаємо собі запитання, чому я не такий красивий, чому в мене немає достатку такого, чому я там не здобуваю якісь наукові звання і так далі. Тому, безумовно, це ось лише про занепокоєння, не лише своїм тілом, але і про занепокоєння, скажімо так, ну, якимись своїми такими досягненнями. Чи можна сказати, що іноді навіть фото навпаки стимулює? Тобто зазначили, що чому я не отримую дипломи? Хтось отримав дипломи, побачили там у Фейсбуці, так, наприклад, хтось купив собі машину, так, автомобіль якийсь, ще щось, і собі хочеться так само показати, що я також щось можу зробити. Чи є таке? Чи навпаки воно пригнічує, а я не можу такого? Ну, в більшості випадків, звичайно, пригнічує, але коли ми дивимося на досягнення людей і хочемо чогось досягти, то такі варіанти, вони також є. Але ці випадки, вони, як би, знаєте, дуже індивідуальні, тому що, як правило, людина або заздрить, ну, на жаль, наше суспільство чужим досягненням не радіє. Ну, тобто це безумовно треба так. Просто вчитися, мабуть, радіти. Ну, треба вчитися боротися зі своїми комплексами. Перш за все, це полягає у виключенні зі свого оточення людей, які постійно скаржаться, яких постійно все погано. Комунікація з собою, це, тобто, саме таке основне. Запитання, от що не так, воно однозначно потрібно. Я завжди всім кажу, візьміть листочок паперу і задайте собі це запитання і напишіть на нього відповідь. Тому що в голові в нас такий трошечки хаос, ми не можемо дати собі раду. Ну і, звичайно, порівнювати себе з кимось або своїх дітей, це, знаєте, це такий перший крок до самознищення такого повільного. Тому що ви можете подумати, яким ви можете стати завтра, ви можете подумати про те, яким ви були вчора, що ви можете зробити сьогодні для того, щоб у вас був гарний настрій, щоб ви його не псували оточуючим. Ну і, звичайно, розвиватися, іти до своєї мети, це такий самий основний момент у боротьбі з комплексами, і він допоможе зробити наш такий внутрішній стержень сильнішим, кращим. Ну і, звичайно, гарна посмішка – це не лише мімічна вправа, але й спосіб зарядити себе гарним настроєм і оточуючих. Дякую вам, що ви до нас завітали. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні в нашій студії була Любов Чигиринська, психофізіолог, і говорили ми про фото, як, зокрема, селфі впливає на нас, і як можна подолати, можливо, комплекси за допомогою селфі, або навпаки їх придбати. Дякую вам. Дякую, що до нас завітали.